Бабуся не мала акне, і мама не мала акне, великі шанси, що і дитинка теж не буде мати акне. Нам дуже пощастило, у нас є можливість і доступ до доказової ефективної терапії. Чи може сама людина, подивившись в дзеркало, щось там почавивши в собі, подумати, це в мене просто прищики? Здавалося б, за звичайним висипанням може стояти ряд захворювань, які варто діагностувати, звісно, на максимально ранній стадії. Є така гендерна різниця між захворюваністю у чоловіків і у жінок. Коли ми починаємо думати, що ріст волосся на нашому тілі є надмірний. Ідеально працювати і місцево, і системно. Всі мають там 33 тоніки, один спиртовий, напівспиртовий і так далі. І Наскільки... щоб ці бактерії зникли, їх треба гарнесенько почистити. Друзі, вітаємо! Здоров'я Лайф – це проект громадської організації «Медичні ініціативи», засновницею якої є я, Олена Комар, поруч Ніка Головенко. Ми лікарі, і ми створили цей проект задля того, щоб ви краще могли зрозуміти, як дбати про себе, щоб якомога довше бути здоровими. Існує гормональний дисбаланс, який проявляється висипами на шкірі, акне або надмірним оволосінням на шкірі, що ми називаємо гірсутизмом. Отже, чи пов'язані ці захворювання дійсно з гормонами? Чи можна їх вилікувати назавжди? І взагалі, що це таке? Будемо розбиратися сьогодні з нашим експертом. У нас сьогодні лікарка-гінекологиня, ендокринологиня Наталія Дзигар. Вітаємо вас. Вітаємо, Наталя. Дякуємо, що за завітали. запрошення. Супер. Почнемо, думаю, з акне і будемо розбиратись з того, коли ми звичайні прищі припиняємо називати прищами і називаємо акне. Акне – це захворювання сально-волосяного фолікула, для якого характерні папули, пустули, вузлики і основні характерні саме для акне елементи – це закриті і відкриті комедони. Закриті комедони – це невеличкі утворення розміром менше 5 мм, які не мають виходу на поверхні шкіри, вони якби підшкірно знаходяться. І відкриті комедони мають вихід, який заблокований зазвичай ліпідами, які окислилися, і мають таке темне чорне забарвлення. Тобто ми можемо плутати акне з іншими елементами висипки, які схожі на акне. Наприклад, часто акне плутають з розацеа, хоча це теж захворювання шкіри, яке може разом з акне бути одночасно в пацієнта, тому що воно теж характерно має папули, але воно відрізняється розацеа. Тим, що є там розширення судин, більш центральна локалізація, і часто йде враження навколо рота, називається це переоральний дерматит. І тільки так можна розрізнити, якщо в пацієнта є комедони. Все-таки прошу вас роз'яснити, тому що всі знають поняття, що підліткові є прищики, висипання, різні такі проблеми і переживання з цим пов'язані в людей. Чи може сама людина, подивившись в дзеркало, щось там почавивши в собі, подумати, це в мене просто прищики, чи така сама, в мене тут комедон розацеа, значить це в мене акне? Статистично акне є більш розповсюдженим захворюванням, тому статистично пацієнт буде правий, якщо він скаже, що це акне. Але, звісно, не завжди він може це розрізнити. І часто ми плутаємо акне, наприклад, з грибковим акне або з активізацією маласезія фульфор, наприклад, на обличчі. І теж це виглядає як акне, але має інші ще ознаки. Ось, наприклад, зуд шкіри. І насправді тільки лікар може це розрізнити, то чітко сказати, це розація, чи це акне, чи це акнеформний дерматоз. Ого! А оцей такі складні терміни, я намагаюся уявити, як це виглядає. Значить, людина, правильно я розумію, яка відчуває дискомфорт, він, як ви кажете, ще може свербіти, і якісь ці висипання не завершуються. Моє питання підводжу до того, на якому етапі вже треба зрозуміти, що, схоже, пора звернутися до лікаря, а не просто щось там чавити і робити якісь масочки. Так, якщо лікування таке саме розповсюджене, який там пацієнт собі використовує вдома, якісь місцеві засоби, не допомагають і стан не полегшується, звісно, потрібно вже йти до лікаря. Це дзвіночок. І саме лікар визначить, що саме це і як? Так. Добре. Як правильно далі з тим А поводитись? що саме це? От розкажіть, що там взагалі буває? Акне дійсно – це стан, який пов'язаний з порушенням рівня андрогенів.
Андрогени, зразу таку підводочку робимо. Андрогени, наші глядачі, це Чоловічі статеві гормони, хоча вони є і в жінок, да, але Ну, це це важливо, бо Так, жінка ви- скаже, при чому тут я? Так, важливо це уточнити. От історія з акне наступна, що пацієнт може мати якусь гіперандрогенію, тобто порушення з рівнем статевих гормонів, як чоловіки можуть мати їх, так і жінки, і мати акне, і не мати гіперандрогенії, і мати акне, але мати підвищену чутливість рецепторів до нормального рівня андрогенів. І в патогенезі акне, тобто як взагалі розвивається акне, у нас є такі 4 механізми. Перший механізм – це надмірна кількість шкірного сала. Якраз от її спричиняє вплив андрогенів на рецептори в шкірі. Це от тип людей, які кажуть, в мене жирна шкіра, тобто вони вже будуть точно більш схильні до цього Так. акне, ніж тих, яких сухість є. Так. Угу. Другим механізмом розвитку акне є гіперкератинізація фолікула, тобто не може шкірне сало вийти з цієї пори. Так? А, Тому дуже вона твердо. запалюється. Так. Третій механізм є колонізація шкірно-волосного фолікула такої бактерії, яка називається кутібактеріум акне. От, і є різні фенотипи, є які не викликають акне, а є такий фенотип, який викликає акне. Ось він сприяє імунній відповіді організму і от цьому запаленню. І запалення – це якраз є 4-й механізм. Ось, і на запалення теж впливають андрогени. Я відразу попереджу питання тривожних людей, які скажуть, бактерія, це нею десь можна заразитися? Бактерія, яка живе на шкірі, так, і вона може не викликати якісь проблеми. І ось в тому-то і суть, що це генетична історія акне, що як твій організм реагує на оцю нормальну мікрофлору. Там дуже складні механізми, от, і вони всі ці 4 механізми якраз і пов'язані між собою. Тобто генетика – це основна історія, яка визначає, чи може пацієнт мати акне, чи ні. Тобто, якщо батько чи мати мали акне, то є велика вірогідність того, що їхні дітки також Так. можуть мати акне. На жаль. Ага. І те, що я почула, ви сказали, що попереджає це все гормони. Тобто починається якийсь дисбаланс гормонів, і тоді вже певним чином реагує шкіра. А що з тими гормонами не так? Так, що з гормонами не так. Ось в нас глобально є 2 напрямки. Як я вже сказала, є пацієнти з гіперандрогенією, тобто з певними захворюваннями, які супроводжуються підвищенням рівня чоловічих гормонів. Наприклад, ці захворювання такі як синдром полікістозних яєчників, некласична гіперплазія кори наднирників, екзогенний якийсь прийом андрогенів препаратів. Там чоловік чи жінка можуть використовувати, так? При лікуванні певних захворювань призначають препарати, Так. які підвищують наші ендрогени, вміст наших ендрогенів в Так. крові. І можуть спровокувати. Можуть спровокувати акне. Потім різні ендокринологічні захворювання, такі як синдром Кушинга, гіперпролактинемія, акромегалія, а також пухлини наднирників і яєчників або яєчок, які супроводжуються якраз гіперпродукцією андрогенів. Тобто, здавалося б, за звичайним, іноді як пацієнт навіть не думає, що в нього акне, висипаннями на тілі може стояти, друзі, пухлина яйника. Так. Мгм. І в тому-то і суть, що пацієнт, коли звертається до дерматолога чи до гінеколога, повинна бути оцінка на те, що, наприклад, це акне з нормальним рівнем андрогенів, просто генетичного пацієнта підвищена чутливість до нормального рівня андрогенів, чи все-таки тут є певне захворювання. Наприклад, синдром полікістозних яєчників – це найбільш розповсюджений стан у жінок, який супроводжується акне. Тобто в половини жінок з акне буде СПКЯ. І суть така, що діагноз синдром полікістозних яєчників може поставити лише лікар-гінеколог, тому що навіть при цьому стані і при акне може бути нормальний рівень андрогенів. Тобто, якщо в пацієнта просто нормальний рівень андрогенів і дерматолог подивився, він не може виключити цей стан. Тому все рівно потрібна консультація гінеколога, хоча б раз цієї жінки. Вау, друзі, дуже важливо. Сьогодні у нас прекрасна Наталя Дзигар, лікарка-гінекологиня, ендокринологиня, розповідає максимум цікаво і дуже інформативно про акне, що, здавалося б, за звичайним висипанням може стояти ряд захворювань, які варто діагностувати, звісно, на максимально ранній стадії. Підпишіться, будь ласка, на канал Здоров'я Лайв, поставте вподобайку і напишіть обов'язково коментар. І з того, що ви розповіли, стає зрозуміло, що
тепер мені здається, що прям в обов'язковому порядку треба звернутися до лікаря, тому що можна пропустити серйозне захворювання. Те, що ви сказали, синдром полікістозних яєчників. А розкажіть про це більше. СПКЯ – це така генетична ендокринопатія, тобто це стан, який має сукупність певних симптомів, і він проявляється у пацієнтів по-різному. Взагалі, в нього є 3 критерії, вони називаються роттердамські критерії. Перший критерій – це клінічна або біохімічна гіперандрогенія. Тобто біохімічна – це коли у нас андрогени підвищені, клінічна – коли в пацієнта є гірсутизм або акне, або випадіння волосся по жіночому типу. Угу. Другим критерієм є порушення аваріоменструального циклу. Якщо коротко, це менше 8 циклів на рік. Ага. Великі такі проміжки між місячними. Так. Угу. І третім критерієм є певна особлива структура яєчників по УЗД. Коли об'єм яєчників більше 10 мл, або кількість фолікулів на один яєчник більше 12 або більше 20 по різним класифікаціям. Тобто лише після того, як ми зробили УЗД-дослідження пацієнтці з акне, ми опитали її анамнез, зрозуміли, які в неї менструальні цикли, який є анамнез непліддя, чи була якась така ситуація. Тільки після цього ми можемо сказати, це пацієнтка, наприклад, без синдрому полікістозних яєчників, в неї просто є акне, і її може лікувати дерматолог. Або просто дерматолог в команді з гінекологом, тому що часто наше дерматологічне лікування системне потребує якраз системної терапії від гінеколога. Корекції. Угу. Тобто дуже важливо розмежувати, тому що якщо не знати першопричини, то можна безкінечно лікувати дерматолога і не буде результату, правильно? Зазвичай буде результат, але рецидиви збільшуються, якщо все-таки не зрозуміти, що в пацієнтки гіперандрогенія. Цікаво. Відносно жінок, зрозуміло, наскільки це важливо діагностуватись і в лікаря-дерматолога, і в лікаря-гінеколога, і якщо пощастить, і ви зустрінете Наталю Дзигар, це буде і гінеколог, і ендокринолог в одному. Але зазвичай, якщо це не в одному, то ще треба знайти ендокринолога. А в чоловіків яка ситуація з цими захворюваннями? Так, бо чоловіки ж теж є з акне. Так, от є така гендерна різниця між захворюваністю у чоловіків і у жінок. Кому пощастило більше? Чоловікам, як завжди? Так. Так, у дорослих чоловіків приблизно 5% захворюваність на акне, а у жінок 22%. А в підлітків там плюс-мінус всі страждають, тобто від 80 до 90% підлітків страждають на акне. Там і дівчатка, і хлопчики. Це пов'язано з пубертатним скачком рівня андрогенів. І в чоловіків, і в жінок. Ось. Але, хоча начебто чоловіки страждають менше, описують це так, що, можливо, чоловіки звертаються менше, такий момент, який зменшує відсоток, але вони доведено мають важчу ступінь в плані збільшення кількості конглобатів, тобто так у них перетікає захворювання, що воно важче. Конглобати це висипання. Це оці такі, виражені. Великі висипання. Тобто вони тяжче, складніше переносять. Тобто в них частіше форма конглобатна, така важка. Важка вже. Важкий перебіг цього захворювання. А з якими сумісними спеціалістами чоловік повинен ще лікуватися, якщо в нього діагностовано акне? Це дерматолог, ендокринолог? Так, в цілому взагалі дерматолог первинно оцінює чоловіка, так? Якщо він бачить, що в пацієнта якийсь швидкий початок захворювання, або є інші ознаки віралізації, там якийсь посилений ріст волосся на тілі, так? Чи там зниження лібідо, еректильна дисфункція, щось таке, то в нього ж теж може бути якраз пухлина андрогенна секретуюча. Тому тоді потрібна консультація ендокринолога. А мені все-таки знову стає цікаво. От є дівчинка-підліток, і в неї є якісь висипання. Тяжко охарактеризувати дитина. Молода дівчина може сказати, що це дуже все погано. Чи варто профілактично оглянути вже підлітка в гінеколога, в ендокринолога, щоб виключити? Чи тільки вже коли все погано, вже настільки все ми бачимо щось не те, треба обов'язково? Оця межа, коли варто перевіритися? Взагалі варто
однозначно звернутися одразу до дерматолога для того, щоб лікувати навіть легку ступінь акне, тому що це захворювання, яке дуже впливає на самооцінку, на те, як пацієнт зростає, як він відчуває себе. Найбільше це підлітки, які схильні в тому числі до різних депресій, до лабільності настрою. Тому однозначно одразу треба йти до дерматолога і лікувати. Вже дерматолог оцінить, чи потрібно звертатися, наприклад, до гінеколога, або мама може подумати, що варто звернутися до гінеколога, бо, наприклад, чи ранній статевий розвиток, чи навпаки він запізній, чи є порушення циклу, чи вони в межах норми. Тобто це дитячий гінеколог допомагає вирішити. Тобто в будь-якому випадку не займаємось самолікуванням, Так. особливо після того, що ми сьогодні почули, дякуємо, Наталія, це за цим серйозні речі стоять дуже. А ми переходимо до рубрики лікування. Я пригадую, от в себе в юності якось періодично зустрічалися дівчата або хлопці от з подібними висипаннями. І пам'ятаю свої знання про це, що це якась така проблема, бо пам'ятаю, всі якось переживали з цього приводу, ті, хто мали таку особливість. Але був такий стереотип, в мене принаймні, що це щось таке, або хтось лікував якимись травами, хтось якимись антибіотиками, хтось казав, що це тільки щось там, якісь там шліфовки треба робити, хтось казав, що тільки гормонотерапія, іначе якась така дивна, загадкова хвороба, і всі мали багато версій, і ніхто не розумів, як це робити. Чи змінилося це, це ж було там 20 років назад, чи змінилося це сьогодні? Чи є якісь там прямі підходи, протоколи? Як взагалі виглядає процес лікування людей з акне? Так, нам дуже пощастило. У нас є можливість і доступ до доказової ефективної терапії без якихось болтушок з антибіотиками чи ще чогось. Це вже вчорашнє. Так. Хоча антибіотики теж використовуються. Дійсно, залежно від ступеню вираженості захворювань, чи це легка, чи уже така середньоважка форма, від репродуктивних планів жінки в даному випадку, так, може бути різне лікування. Легку ступінь ми починаємо лікувати з місцевої терапії. Це має назначити лікар. Так, звісно, однозначно. Лікар оцінює відповідь пацієнта на цю терапію, і якщо вона незадовільна, ми вже переходимо до наступного етапу, це до системних засобів. Системними засобами є ретиноїди системні, антибіотики системні і гормональні препарати. Це комбіновані оральні контрацептиви і антиандрогени. Це системні, друзі, це ті препарати, які ми приймаємо всередину. Або шляхом уколу, або шляхом таблеточки, або якоїсь ще іншої форми. І лікування, як я вже сказала, воно має бути мультимодальне. Тобто ми маємо впливати на різні оці патогенетичні механізми, про які ми проговорили 4 механізми. І тому, звісно, ідеально працювати і місцево, і системно. І один тільки системний препарат, який впливає на всі патогенетичні ланки процесу, це є системні ретиноїди, які, на щастя, ми вже перестали боятись, правильно почали призначати. Це дуже ефективне, найефективніше лікування акне на сьогоднішній момент. Але, на жаль, воно не є панацеєю теж, і рецидиви захворювань є нерідкісними навіть після адекватного курсу лікування з адекватним прийомом, кумулятивною дозою. Тому якраз ми і повинні після курсу системних ретиноїдів, якщо вона була показана пацієнту, призначити підтримуючу терапію, яка теж може бути і місцева, і системна, в тому числі наша гінекологічна терапія КОК і антиандрогени. А є якісь такі люди, яким категорично не можна системні ретиноїди? Так, от є пацієнти з протипоказаннями, з, наприклад, ситуаціями, коли пацієнт починає приймати системні ретиноїди і мусить їх припинити. Там в нього є проблеми з печінкою, з підшлунковою, зміни лабораторних показників, якісь інші проблеми. І тоді, звісно, відміняються препарати або не призначаються. І як ми знаємо, що системна терапія повинна бути призначена лише лікарем, жінкам лише після оцінки відсутності вагітності і лише після консультування стосовно адекватної контрацепції, яка має бути на час прийому ретиноїдів і місяць опісля.
Тобто категорично не можна вагітніти на фоні прийому системних ретиноїдів. Так. І обов'язково має бути надійна контрацепція, 2 види контрацепції. Просто трішечки відрізняється підхід у нас і за кордоном. За кордоном є така спеціальна програма iPledge, називається, яка забезпечує те, що пацієнті не виписується препарат на весь період лікування, а виписується лише на місяць. Через місяць вона приходить до лікаря, підтверджує, що вона не вагітна, робить сечовий тест, і лікар їй знову виписує препарати. Вау, такий контроль! Так, так. А що буває, якщо такий сильний контроль в інших країнах розвинутих? Що може бути, якщо завагітніти на ретиноїдах системних? Так, це дуже сильні препарати, які впливають на ядерні рецептори клітин. І коли дитина розвивається, так, її клітини розвиваються, порушується їх розвиток і з'являються вади розвитку плода. Але нам треба розуміти, що після прийому системних ретиноїдів достатньо місяця для того, щоб препарат Вивився повністю з організму і можна було вагітніти, тому що існують такі побоювання, якісь міфи, що не можна там 2-4 роки вагітніти. Це не пов'язано з цими системними ретиноїдами, які ми зараз використовуємо саме з ізотретиноїном. Але був такий системний ретиноїд, ацетретин, який накопичується в жировій тканині, і дійсно після нього прийому не можна вагітніти 2 роки, або навіть і 3 по деякій інструкції. Тому цей препарат не використовується. Зараз же ніхто його не використовує. Ніхто його не використовує, він раніше для псоріазу використовувався, тому ми спокійно, правильно запобігаємо вагітності, так, в тому числі за допомогою гінеколога, так, наприклад, комбіновані оральні контрацептиви використовуємо або інші методи контрацепції, там, наприклад, внутрішньоматкова спіраль, так, і таким чином спокійно проходимо курс призначений лікування дерматологом. Так. А нагадайте, скільки приблизно, дуже індивідуально підбирається тривалість курсу, чи вона якась є така схема загальна? Так, є, загальна схема. Це у нас дозозалежне лікування, і має бути набрана кумулятивна доза по вазі пацієнта. Зрозуміло, відносно системних ретиноїдів, відносно функції дерматолога у лікуванні акне, але ми вже сьогодні проговорили, що тут участь в команді ще є ендокринолог і є лікар-гінеколог. Якими вони препаратами користуються, яким чином їхня допомога впливає на лікування акне? Що саме вони призначають? Так, в системній терапії, окрім ретиноїдів, у нас є комбіновані оральні контрацептиви і антиандрогени. І ми обираємо терапію залежно від побажань пацієнта. Якщо пацієнтки ще є бажання контрацепції і інші якісь показання, при яких комбіновані оральні контрацептиви будуть доречними, або рішення клінічної ситуації таке у лікаря, що вони потрібні, ми призначаємо їх і використовуємо їх 6 місяців, оцінюємо ефект. Якщо необхідно, додаємо ще антиандрогени або лікуємо просто антиандрогенами, коли, наприклад, є протипоказання до комбінованої оральної контрацепції. Тобто ми виходимо від бажань, від потреб пацієнта на даний момент. І це теж є дуже ефективна класна терапія, але, звісно, не для всіх, тому що, як ми проговорили, є різні патогенетичні механізми акне, і якщо ми маємо у пацієнта таку ситуацію, що кок не перекриває всі патогенетичні механізми, то не буде задовільної такої відповіді, як на системні ретиноїди. Тобто переважно у всіх гарний результат або ідеальний результат, так що зовсім не допомагає, такого немає. Але, звісно, це не порівнювана терапія. Так? І тому завжди я звертаюся, коли мені потрібно, за допомогою до дерматолога, для того, щоб оптимальну схему лікування запропонувати пацієнту, а не якусь стримуючу, таку, щоб пролікувати шкіру і потім утримувати захворювання в ремісії. В ремісії триває якомога довше. Якомога довше. Чудово. А скажіть, будь ласка, тоді в чоловіка. Чоловік – це вже пацієнт або на місцеві ретиноїди, або на системні ретиноїди. Або на місцеві засоби. Або на місцеві засоби. Вже так, як, наприклад, жінок ми призначаємо контрацептиви, в чоловіка ще окремої групи препаратів нема. А антиандрогенні препарати?
Антиандрогенні препарати Чоловіки не чоловікам хочуть. Вони звісно, бояться. не призначаємо, тому що ми ж будемо впливати на їхнє функціонування, на їхню, в першу чергу, статеву функцію. Мгм. Ось, антиандрогени використовуються лише для лікування пухлинних захворювань в чоловіків. Мгм. От, ну, якщо в пацієнта було акне заодно із пухлиною якоюсь, то да, воно пролікується. Але там уже йде системна терапія антибіотиками для Мгм. чоловіків і для жінок, або системними ретиноїдами. Чудово. Так ви так це все розкладаєте по поличкам, бо наче там чули, а так воно все вибудовується в якусь Дуже структуру. класно. Мгм. І Тим не менше, залишається... тим не менше, так, не всі ж дивляться нас підкаст. До речі, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть коментар, щоб нашу розмову побачило якомога більше людей, які досі не розуміють, що їм робити зі своїм дискомфортом на шкірі. Про міфи. Ось скільки я чула колись, ну, десь фоном, що робити з тими прищами. Не лікуй, нічого не роби, підліток, переростеш, це в тебе хочунчики, ще там щось якось це Ой, обзивають. точно я згадала. Все нормально, не парся, живи, мучайся з тими прищами, Ужас. переросте. Бідні Чи діти. правда їх можна перерости? Так, невеликий відсоток пацієнтів дійсно буде мати просто пубертатне акне і буде щасливий, якщо в нього не залишиться рубців після цього, якщо не було лікування адекватного. Ось, але, звісно, більшості пацієнтів не так пощастило, і акне – це генетичне захворювання, воно буде або рецидивувати, так, або якось іноді в ремісію входити. Тому треба все-таки цим займатися все життя. В дорослих, так само, як ми проговорили, да, в пацієнтів може бути дебют в 25 років, може бути в жінок в 40 років дебют, тому Це що вже там показує, що навряд переросте. так, ще там народити і все пройде, на жаль, це не допомагає. Мгм, Так? до речі, так От. кажуть. Так, тому в будь-якому віці може бути рецидив і в такому, що 40 і 50 років теж, менопаузальному. Мгм. Є ще такий дуже популярний міф, що сонце або солярій допомагають при акне. От тут такий дихотомічний вплив. Сонце, воно дійсно має антибактеріальний ефект, так, бактерицидний. І у деяких пацієнтів вони можуть побачити, що дійсно йде зменшення кількості висипань. Але є інша сторона медалі, така, що сонце викликає і підвищення сухості шкіри, так, викликає фотостаріння, фотопігментацію, порушення мікробіому шкіри, і потім зазвичай акне загострюється після тимчасового покращення. Тому лікувати все-таки сонячними ваннами акне не дуже ефективно. Мгм. Просто ще косметична засмага прикриває, да, ховає постакне і якісь нові запальні елементи, але ж це не значить, що вони зникають, на жаль. Мгм. Тому Більше це- небезпеки від сонця і від Так, солярію, ніж так, від його ніж користі. користі. І такий на дуже жаль. сумнівний ефект, бо наче воно Да, засмагле, дуже трошки сумнівний краще ефект. виглядає, але нічого не змінює. Так, на жаль. Мгм. А міф пов'язаний з харчуванням. Ну, зараз так Чи дуже не міф? популярно. Ну, зараз Мгм. вже, ну, і певний є такий тренд, там, я не їм глютену, я там не п'ю, я тільки рослинне молоко. І начебто це через те в тебе висипання, що ти просто погано харчуєшся. І достатньо тільки змінити харчування, і все налагодиться. Це так? Мгм. Частково так, тому що дійсно у деяких пацієнтів вживання молочної продукції і високоглікемічних продуктів є тригерами акне. Вау. Тому що молоко містить в собі інсуліноподібний фактор росту 1, який впливає на себопродукцію, на запалення. На продукцію жиру я трошки Так. буду вимагати, Так. Наталі, Так, доступніше. Ось, і так само Ага. високоглікемічні продукти і низькоглікемічна дієта дійсно в деяких пацієнтів асоціювалися з зменшенням кількості висипань, але не з виліковуванням акне. Тобто ми повинні розуміти, що це є тригерами, але не для всіх. Тому суперечливі результати різних досліджень. Одні говорять одне, а інші інше. І не значить, що хтось із них не правий. Мгм. Тому, власне, медицина і рухається в сторону персоніфікації, персоналізації, що ми індивідуально підходимо під пацієнта і підбираємо ми різну терапію, тому що універсального засобу, на жаль, немає для всіх.
Ми лікуємо не захворювання, ми лікуємо даного конкретного пацієнта. Так. В будь-якому випадку, друзі, якщо зменшити кількість висококалорійної їжі і високоглікемічної їжі, піде на користь не тільки тим, хто Так, акне, так. а всім нам, профілактика цукрового діабету і багатьох різних захворювань. Відносно очищення шкіри, ще є міф, що там супер, всі мають там 33 тоніки, один спиртовий, напівспиртовий і так далі. Наскільки... Щоб ці бактерії зникли, їх треба гарнесенько почистити. Так, наскільки небезпечно при акне такий супердогляд, чи він навпаки показаний? Основою будь-якого адекватного догляду має бути очищення шкіри, правильний демакіяж шкіри, потім очищення делікатними слабокислотними засобами, які не будуть порушувати pH шкіри, які будуть делікатно прибирати залишки себуму, забруднень, макіяжу і не будуть все-таки переочищувати шкіру. Дійсно, агресивні ці скрабування, якісь 10-ступінчаті очищення, вони не є показаними. Тобто, перше – це очищення. Потім має бути адекватне зволоження шкіри і актив за потребою. Чи це у пацієнта пігментація, чи це акне, чи постакне, тобто якийсь лікувальний засіб, ось, який ми там закриваємо зволоженням шкіри і зранку використовуємо SPF. Це називається просто базовий догляд, який має бути у кожного пацієнта, чи є в нього акне, чи немає. Тобто, коли ми зловживаємо кислотами, якимись гіперочищуючими засобами, ми порушуємо бар'єр, гідроліпідну мантію і мікробіом нашої шкіри, на який дуже останнім часом наука звертає увагу. І коли ми його порушуємо, відповідно починають активізуватися наші умовно патогенні мікроорганізми. Якщо простою мовою, що в нас на шкірі є багато різних видів бактерій, і якщо занадто їх відчищати, то одних стане менше, їх стане більше, Так, баланс так. порушується і починається... Так, і акне наше знову ж таки загострюється. Піде в загострення. Так, але ж ми повинні розуміти, що дійсно є чоловіки і жінки, в кого немає генетики по акне, чим би вони там не вмивалися, якісь там наші бабушки, дідушки, і в них все завжди було добре, Так, там а ото вмились баба милом, нічим не вмивалася, і диви, яка сметаною красива там була. намастилась, і все добре. Дивіться, це не тому, що це вопреки, як то кажуть. Попри це, в неї не було акне, тому що в неї не було генетики. Бабуся не мала акне, і мама не мала акне, великі шанси, що і дитинка теж не Так, буде мати так. акне. Але якщо бабуся мала акне, і мама мала акне, і дитинки вже появилось акне, то це не причина дуже сильно засмучуватись. Ми сьогодні почули, наскільки зараз персоніфікувався підхід до кожного пацієнта з акне, і чи можливо вилікувати назавжди? На жаль, можна ввести в ремісію захворювання, так? Мгм. Тому що якщо ми маємо генетичні чинники схильності, то вони завжди можуть активізуватися під впливом зовнішніх факторів. Тому якийсь стрес, так? Гормональний дисбаланс, вагітність, зміни менструального циклу, менопауза, різні фактори можуть бути знову причиною загострення. Тому після основного лікування нам завжди потрібно підтримувати шкіру, тому що навіть після курсу системних ретиноїдів ми бачимо пацієнтів із загостреннями, які потребують і повторного курсу, і не одного іноді. Наталя, ми починали наш епізод про те, що ми маємо два захворювання, які чітко пов'язані, які проявляються на шкірі нашому, які пов'язані з порушенням певних гормонів. Про акне дуже дякую, дуже змістовно ви все розповіли, про гірсутизм. От коли ми починаємо думати, що ріст волосся на нашому тілі є надмірний? Назвіть, будь ласка. Так. Взагалі, гірсутизм – це підвищення росту товстого термінального волосся. Термінальне воно у нас, чому так називається? Термінальне – це де? Так, А в мене навпаки термінальна стадія, останнє волосся росте. або ще називається кінцеве волосся. В нас взагалі Ще оптимістичніше. в нас є тіло покрите, так, окрім певних зон, Волосечком. покрите волосячком, так, оцим тоненьким пушковим волоссям. А в діток це волосся лануго називається. І коли збільшується оце пушкове тоненьке волосся, це називається гіпертрихоз, коли його стає більша кількість або довше воно стає. Це не гірсутизм.
Гіпертрихоз. Так, Тобто воно довше і густіше. так, Таке так. ніби виразніше. Таке виразніше, Але да. це ще не гірсутизм. Ні. Ага. А гірсутизм – це коли стовщується волосся в гормонально залежних зонах. От воно називається кінцеве або термінальне, так його назвали. Значить, це, наприклад, у нас Зони давайте підборіддя, назвемо. Раз. це у нас верхня губа, груди, живіт, спина, стегна. Тобто це основні зони. Основні зони. І це ми говоримо в даному випадку виключно про жінок. Про жінок, звісно. Про Так, бо в жінок. чоловіків і так внаслідок не надмірної для жінок, а нормальної для чоловіків кількості андрогенів, воно зазвичай виражене в цих зонах. Угу. І тому для класифікації оцих порушень в жінок, да, по кількості волосся, зробили таку шкалу, вона називається Ферімана Галвея, і ми оцінюємо 9 зон, О, по у тих, що ми назвали, Так. по шкалі від 0 до 4. Так, це така візуальна шкала, просто картинки, ага. де Співставляємо так, на картинці. і так, все. так, ми дивимося по картинці вираженість волосся і оцінюємо в балах. Чекайте, вибачте, по картинці. Де ту картинку взяти? В інтернеті, Тобто так. можна вбити картинка гірсутизму, Ні. картинка Шкала волосся. Ферімана Галвея. Шкала Ферімана Гавлея, я зрозуміла. Так, ось. І оцінити вираженість волосіння в цих 9 зонах, в Мгм. балах об'єктивно. Тобто ми маємо до 8 балів це норма, вище 8 балів до 15 – це легкий гірсутизм, і вище 15 балів – це важкий гірсутизм. Це людина самотужки може оцінити, чи саме лікар Ну, оцінити? це важко самотужки оцінити, тим більше, що пацієнти використовують часто різні методи видалення волосся, і Мгм. навіть лікарю буває важко, якщо він не розпитає у Мгм. пацієнта об'єктивно оцінити, тому що Мгм. пацієнт довго використовує видалення волосся. Мгм. Але є етнічна норма, і тому описана оця норма до 8 балів для там, європейських жінок. Так? А, наприклад, для середземноморських жінок У них буде інший. у них буде вищий бал, тому що у них не буде гірсутизму, це їхня норма етнічна. Ага. Тому ми це повинні враховувати при оцінці пацієнта, звісно. Ага, ми повинні враховувати ще етнічність його. Тобто Так. не будь-яка шкала нам треба розділити буде на групи Так. такого етнічного населення. Так. Окей. І... А що таке? От ми поговорили про гормони, які впливають на акне. Що не так починають робити гормони, що такі, ні, це буде не жир і всі проблеми від цього, а це буде волосся. Так, ось так відбувається, що гормони впливають, ми ж проговорили, що захворювання, акне – це сально-волосяного фолікула, волосся там задіяне. Так? Мгм. Відповідно, андрогени одночасно діють і на волосяний фолікул. І в цих зонах, які є андроген-залежними, з тоненького пушкового волосся воно стає товстіше, довше, так, і воно з'являється там, де його не було. Через що, так, знову ж таки, є наступний розподіл. Переважна кількість жінок з гірсутизмом будуть мати синдром полікістозних яєчників. Десь 80% жінок. Ось ми маємо знову пов'язані. Тобто речі. при акне не завжди жінка буде мати СПКЯ, приблизно це 50% Половинка. тих жінок, які Мгм. мають акне. Але з тих, хто мають гірсутизм, це буде 80% жінок. Мгм. Тобто нам знову ж таки треба розібратися, чи нам потрібно допомагати пацієнту, шукати якусь проблему. І особливо серйозна історія, коли це знову ж таки різкий початок. Різкий початок. Наскільки це різкий? Ну, протягом- з вечора лягла, зранку встала з Ну, не волоссям. так, протягом декількох тижнів, наприклад. Так так? швидко. Чи декількох місяців. Мгм. Або інші ознаки віралізації з'являються, наприклад, зниження тембру голосу, кліторомегалія, Мгм. так, набір м'язової маси, тобто ознаки того, що пацієнтки є проблеми з андрогенами. Змінюється навіть візуально людина. Так, Мгм. значно підвищується рівень андрогенів, який Мгм. впливає, її маскулінізує. І тому ми повинні одразу шукати пухлину якусь у цієї жінки. Знову ж таки, тут мультидисциплінарний підхід до питання. В нас в гірсутизмі, в лікуванні захворювання гірсутизм, це знову ж таки лікар-ендокринолог, лікар
Гінеколог? Тут же без ендокринолог. дерматолога. Да, тут зазвичай так. Без дерматолога. Зрозуміло. Ви кажете, що іноді буває цей блискавичний початок, що навіть за 4 тижні може все змінитися. Є якийсь середній вік жінки, коли найчастіше ми очікуємо, що в цей час може початись якийсь такий збій в системі і 4 тижні появилось волосся? Зазвичай це пацієнтки старшого віку, тому що статистично пухлини з'являються в старшому віці. Це причиною є або гіпертикоз яєчників, це не є пухлинним захворюванням, але при цьому захворюванні починають наша строма яєчників продукувати андрогени надмірно. Хоча лікування таке саме, потрібно видалити яєчники. Це захворювання з'являється зазвичай після менопаузи або в пременопаузі, тобто це жінки зазвичай після 40 років. Пухлини наднирника і статевих залоз можуть бути в будь-якому віці, теж зазвичай це старший вік. І якщо ми говоримо про синдром полікістозних яєчників, він дебютує зазвичай раніше, не в менопаузі. Дебютує він після 20 років, після 25, або ще раніше у пацієнток. Тобто ми зараз сидимо, нам ще до менопаузи, сподіваємося, трошки часу пройде, і в нас нема гарантії, що в нас не почнеться гірсутизм? Так, але, звісно, статистично це низький ризик, тому часті події стаються часто, рідкісні стаються рідко, тому не переживайте. Окей, не з цим, я просто як роздумую, що наскільки воно може бути непередбачувано. Так. Може бути непередбачувано. Комплексний підхід до лікування ми проговорили, так? Що це є діагностика яєчників і... Так, діагностика у нас ультразвукова яєчників, ділянки наднирників. Якщо потрібно, ми робимо КТ, МРТ наднирників. Звісно, ми вимірюємо сироваткові андрогени, і наднирникові, і яєчникові. І це, власне кажучи, перші кроки, які ми робимо. А якщо людина не слухає наш подкаст, якось не цікавиться своїм здоров'ям, там, де так треба точечно, і така, волосся то волосся, піду видалю. Зараз багато є методик. Що, якщо не звертати на це увагу, мається на увазі ґрунтовне лікування, не діагностувати, просто є волосся, росте, пішла, видаляю. видалила. Які це може нести наслідки негативні? Чи може ні? По-перше, якщо пацієнт не знайшов причину, пішов одразу видаляти волосся, зазвичай він зазнає невдачі, тому що воно буде малоефективним, це видалення, тому що ми ж ніяку терапію системно не приймаємо для того, щоб воно далі не росло. Ми це прибираємо волосся, але фактор, який продукує стимуляцію цих яєчників чи наднирників, він залишається. І волосся продовжує стовщуватись і далі рости. Тому це буде неефективно. Друге, ми можемо пропустити серйозну патологію, про яку ми тільки що проговорили, і, власне кажучи, поплатитись за це життям. Третє, якщо це, наприклад, синдром полікістозних яєчників, і якщо пацієнт його не лікує, то він, відповідно, не модифікує свої фактори ризику цукрового діабету, гіперплазії ендометрію, раку ендометрію, ожиріння, метаболічного синдрому, тобто таких захворювань, які є характерними для синдрому полікістозних яєчників. Тому, звісно, краще розібратися в причині і модифікувати ці ризики. Тому що, як ми не говоримо лікування синдрому полікістозних яєчників, ми кажемо менеджмент. Тобто ми не можемо вилікувати СПКЯ, як, наприклад, пневмонію, пропити антибіотики, прибрати причину. Ми не можемо прибрати генетичну причину. Тому що там за це відповідає близько 17-19 генів. Але ми можемо змінити терапією і поведінковими факторами пацієнта його реалізацію генетичної схильності. Вау. Хочу дуже звернутися до батьків-підлітків. Якщо ваша дитина має переживання, то, будь ласка, зверніться до цього зі всією серйозністю. Це не просто можуть бути прищічки і волосячко, і ти переростеш. Краще завжди попередити, профілактувати, переконати, що це просто щось не страшне, не несе загрози, і продовжувати далі насолоджуватись життям. А є все-таки, Наталя, якісь є жінка з гірсутизмом, вона лікується, вона діагностована повністю всі можливі аспекти цього захворювання, і все-таки хоче естетично прибрати це волосся. Є якісь методи видалення волосся, які ви рекомендуєте їм? Так, є, звісно, прямі і непрямі методи видалення волосся. В першу чергу ми гормональними препаратами лікуємо пацієнта для того, щоб профілактувати цю стимуляцію волосяних фолікулів, тому що це, як ми проговорили, буде неефективно. Друге, прямі методи.
це, наприклад, лазерна епіляція або фотоепіляція. Тобто ми прибираємо, таргетуємо саме волосяний фолікул для того, щоб він зруйнувався і волосічко більше не росло. А непрямі методи – це різні вищипування, гоління, воскова, цукрова депіляція, різні ось такі методи. А може бути цей гірсутизм і акне в однієї людини? Так, звісно, може бути. І Що це бінго. так. І тут, звісно, гормональна терапія буде Абсолютно першою показано. лінією терапії. Вибору. Так. Ось. І серед цих методів, звісно, найефективнішим це буде вплив прямий на волосся. Так? Коли ми, наприклад, за допомогою світла впливаємо на наш таргетний меланін, так, для того, щоб фолікул нагрівся і зруйнувався. Тобто таким чином ми досягаємо кращого ефекту, більш стійкого, ніж непрямими методами видалення. Тому що ці непрямі методи, вони ніяк не впливають на ріст іншого волосся. Це, до речі, міф, що гоління якось там Ще більше стимулює. Ні, гоління не стовщує волосся, просто ми бачимо, що кінчик такий прямий, а не такий, скажімо, загострений. Нам візуально здається, що воно товстіше стало. Воно не стало товстіше, але ми Цікаво, ніяк до і не речі. повпливали. Так, а ще, до речі, місцевий засіб, один такий є крем еплеринон називається, він якби сповільнює ріст волосся, але він такий теж має доволі багато Гормонотерапії не буде дуже да. ефективним. Да. Так? Трішки має побічних ефектів, різні дерматити, тому він якби можлива лінія терапії, але менш ефективна. Тобто найкращий і найбезпечніший метод це все-таки лазерна і фотоепіляція або електроепіляція, тому що методи механічні можуть сприяти утворенню рубців, вростанню волосся, пігментації, тому там є свої мінуси. Так. Друзі, Наталя Дзигар сьогодні була в гостях «Здоров'я Лайф». Ми говорили про, здається, такі наче прості теми акне, і зрозуміли, наскільки різних серйозних захворювань може бути приховано за цими проявами на шкірі. Ми поговорили про гірсутизм. Ми дякуємо вам, що ви прийшли. Я бажаю всім спокійного, мирного дня, бути емпатичними. І якщо у вас є в оточенні люди, які страждають акне, і ви послухали нас і побачили всі помилки, які озвучила Наталя, які вони роблять по догляду за шкірою, порекомендуйте їм наш епізод, а також порекомендуйте консультацію, якщо пацієнти в Києві, в Наталі, а якщо ні, можна онлайн. Так. Можна онлайн. Дякуємо, Наталя. Так, дякую вам дуже за запрошення, за цікавий досвід. Сподіваюся на наступні зустрічі. Взаємно.